Так. Добрий день, Полтава. Здравствуй, Україна. Доброго дня, пане Демидович. Да, добрий день, Татьяна. Сегодня мы решили попробовать, это пилотный проект. Пытаемся за 700 секунд услышать от Татьяны, и впредь будем от других журналистов слушать, как вы увидели прошедшую неделю. Вот это интересно, не просто факты, а как вы увидели и ваше мнение. Если есть такая возможность, Таня по моей просьбе немного подготовилась. Ну, не исключено, что где-то и я буду что-то говорить. Да. Ну, Таня, как вы увидели прошедшую неделю? Что интересно вот из ряда вон такого, что вы восприняли так? Знаете, не из ряда вон, а от просто загальне враження від минулого тижня. Нарешті прийшла весна, з чим ми всіх і вітаємо. Я розумію, що вона прийшла не тільки в Полтаві, але нам від цього не менш приємно. Розтав сніг, як казав наш мер, навіщо його прибирати, він і сам розтане. Сам собою. Да, ось так він нарешті і сталося. Ми можемо ходити по чистому від снігу асфальту, споглядати. І ще не везде. Ще не усюди, да, і ще не зовсім чистий, але от користуючись нагодою, можна сказати, що час настав, щоб оголошували у місті двомісячник чистоти і благоустрою. Ми пам'ятаємо, що це було і при пані Кукобі, царство небесне, і при панові Матковському, і при пану Мамаєві. Я сподіваюсь, виженуть наших з вами дітей от туди гребти парки. Я вам скажу чесно, одну тайну, слышав я в горисполкомі, що намічається двомісячник такой, но я хочу добавить вот еще одну вещь. Есть такая поговорка: весна покажет, кто где напаскудил. Да. Эта весна отчетливо показала, кто где бросил бычок, кто где бросил бумажку. И сейчас это в городе просто процветает. Эти вот эти в лапках подснежники, да, вылезли, да, сейчас очень жестоко. И давайте скажем прямо, не коммунальщики это натворили. Это мы сделали. Я згодна. От ще підсніжники, як ви кажете, плюс ще львівське сміття, подія тижня у нас на території Полтавщини активізувалась. Та що там сміття? Я зі своїх новин орієнтуючись, ось 50 таких ламп у нас було знайдено просто біля контейнеру. Це начебто дрібничка, але ж ми розуміємо про шкоду, яку це все несе. Ми намагалися навіть... Откуда вони взялись 50 ламп? Це ж ні у кого-то, це не їздило. Кажуть, що це спа-салон, що це там, де роблять загар, використовують оці суперлампи. І в мене вони в редакції є на стелі. Ми намагались дізнатися, куди ці лампи, як їх правильно утилізувати. Зокрема, мої редакції «Коло», в нас дві таких. Невідомо. Є одна фірма. Це лампа оттуда? Ні, це лампа з моєї стелі. Ні, просто, наскільки я розумію, в спа-салонах чаще всього використовують без люмінофора, без от цього білого покриття. Тобто там ультрафіолет. Ну, я так подозреваю. Ну, можна було б візуально і определити. Ви їх бачили? Я бачила їх на картинці на тільки. Картинці. І їхня доля подальша також, на жаль, невідома. Здесь, кстати, значок, що не можна в бачок, да, вибрати. Да, поэтому да. Рядом з бачком і положили. Ну, от, на жаль, така проблема. Одна фірма займається цим у нас в Полтаві, везуть їх кудись аж на Київ утилізувати. Ну, але як туди дістатись, щоб здати, там, наче, ціна невелика, ну, фінансова затрата є. Немає великих у нас в Полтаві, щоб це було поставлено на потокові, тому я тримаю їх в редакції, можливо, якась фірма відгукнеться, побачить наш з вами сюжет, ну, і підкаже, да, нам, куди їх дівати. А також злободнівна, я йшла до нас на передачу, зайшла в квітковий магазин. От, події тижня, можливо, подорожчали у нас квіточки, і самі продавці також визнають, що до 8 березня начебто новий завоз, голландські квіти, все. Конкретно які цвіти подорожали? Ну, я дивилась, ось наочність, у мене орхідеї. Орхідеї, якщо вони у сільпо, наприклад, це коштує 250 гривень, то у нас на квіткових ларьках 360, 400. За 200 я нічого не бачила. Це чоловікам. Я не знаю, що вам робити. Домовляйтесь з вашими дамами на цукерки. Ви ж будете своїм жінкам дарувати? Обов'язково, але є подарки. А, подарки. Дуже чудово. Нащо мені орхідея за 300 гривень? Подаруйте мені. Серебряний браслетик на ту ж суму, да, денег можна, да, такий, да, скромненький знайти. Да, цілком можливо. Що там у нас ще цікавого сталося за тиждень, крім весни?
Так, давайте подивимось по візитах. Хто у нас відвідав Полтаву цього тижня із важливих персон? Хто був? Був нардеп Ліщенко і нардеп Заліщук, Демальянс, якщо може хтось не орієнтується. Абсолютно тихо прийшла ця подія, крім селфі, які виставляли всі з нардепами, які щедро позували перед екранами, я не побачила в цьому нічого дуже значущого до нашого міста. Так, осередок у Полтаві буде, закликають бізнес приєднатися, будуть відстоювати інтереси, але... Будуть потім. Будуть потім, а поки що ви приєднаєтесь до нашої партії. До речі, ситуація з підприємцями у нас у місті, коли у нас сесія міської ради в кінці... Ну, в кінці місяця, десь 26 або 24 число, не пам'ятаю. Так, да, можливо, товариші підприємці стануть на ваш бік депутати, хоча кулуарна думка така існує, що якби це так агресивно не насаджували опозиціонери, то, можливо, більшість би і проголосувала. Тань, давайте прямо скажемо, не всі опозиціонери, а определенні опозиціонери з красним флагом. Ну, давайте да, говорити, да, як є, да. Тому що вони між собою вже там почали ссоритися. Якби так агресивно опозиція з червоними прапорами не насаджувала цю пропозицію, то її б вже давно й прийняли, просто давайте згадаємо, що зараз піст, і тому треба, мабуть, бути толерантніше не тільки в їжі, а й один до одного, просто спробувати прийти і без гасел, без піару, запропонувати, що люди страждають, і давайте їм трошки полегшимо життя, бо це врешті-решт надходження і ну, наш останнє, коли вони збирались возле горисполкома, були іменно домінували флаги політичних движений. Да. Я був очевидцем цього, я робив тоді репортаж, і я бачив іменно флаги. Це було неприємно, тому що самих предпринимателей было человек 10, и большинство из них были принадлежности да, какой-то партии. И все. И как мне писали в соцсетях, мы с партийными лозунгами не выходим. Это предприниматели мне писали, они, да. Они не пошли из-за того, что они увидели флаги. Я знаю даже одно движение, люди подошли, увиділи і ушли, а не даже не обозначались. Не захотіли стояти під прапорами. Добрі справи мають бути тихими. От як це не звучить насправді. До речі, крім Демальянсу, який був розпіарений в соцмережах, мало хто знає, що приїжджав до нас посол Канади. В Україні вперше він побував не в Полтаві, на Миргородщині, попив мінеральної водички на заводі, відвідав курорт. В принципі, така цікавість до Полтавщини, вона дуже радує, я не знаю, яка користь буде. А з якою целью він приїжджав? Насправді невідомо. Насправді невідомо, чому він приїхав, але мене це радує, тому що нашу область не забувають, можливо, ми отримаємо якусь субвенцію. Та хоча б моральну поддержку і то, да, где-то. Трошки використають там, на благо где-то. Нас. Ще що у нас в Полтаві сталося? Мешканці Половків. Вони добре знають про те, що упала опора під час руху моста. Це, звісно, не київський міст. Але згадаємо, що в нас в Полтаві такі події негативні трапляються десь раз на рік періодично. Десь у нас біля автостанції, пам'ятаєте, впала опора. У центрі міста років 5 тому впала опора прямо на Мерседес. Ще тоді, я пам'ятаю, виїжджала на цю подію. Опори застарілі, їх треба ремонтувати, але... Ну, тут ви в курсі, чого вона впала? А скажіть мені. У тролейбуса спала штанга, і, по-видимому, це було на ходу, і штанга зацепила розтяжку, і от за цю опору воно як-то потянуло все. Та що ж це за опора така, значить, що її можна добре дьорнути, що, да. І вона впаде. Казали колись, що... К щастю, проблема не в мосту оказалась. Так, да, да. Ну просто, що подія сталася на мосту, я як журналіст її вирішила прив'язати до цього. Казали, що це опори не тривки, тому що на них вішають оголошення, дошки оголошень. Там нічого нету. Так, да. Це було при Матковському, да. Здається. Потім познімали ці всі оголошення, на начебто вони поважчують опори, але все одно вони падають. Там проблема ще в чому, наскільки я знаю, ці опори, вони бетонні. Угу. У бетона 50 років момент набирання крепості, а потім починається розрушення. Ну, мост, слава Богу, ну 50 років нету, ну все одно опори вже, слава Богу. Можливо, замість того, щоб видавати премію комунальникам в розмірі 600 гривень, це скільки, 2 мільйони з половиною гривень, можливо, їх кудись треба в от тут реконструкцію я з вами буду опор. Спорити. Да?
А чему? Я вам скажу, я каждый день общаюсь с дворниками, с водителями тракторов, машин, с коммунальниками. Угу. Вы знаете, люди очень работают хорошо. Они работают в серьезном режиме. Я ставил вопрос колуарно, ну, не публично, чтобы в благодарность, может, их пригласили в театр Гоголя там, угу, или куда-то. Но вопрос так и завис. Но я считаю, что я вижу, как люди эти работают. И что самое страшное, Таня, вы не обращали внимания на возраст дворников? Ну, це жінки здебільшого за 50+. Скажем так. И довольно часто это уже пенсионный возраст. Молодежь не идет туда работать, а мы выставляем требования высокие. Угу. Мы повышенные требования им выставляем. Снег, лед, то все. Но контингент работающих там людей, к несчастью, все-таки их вынуждает жизнь идти туда работать. Не потому, что это престижно, не потому, что там можно что-то где-то как-то заработать прилично. Они работают на довольно скромные зарплаты. Минималка 2500. Ото вони її отримують, напевно. Но люди работают. Тут, Тань, я готов бороться, сражаться, потому что я людей этих вижу сам и знаю. Мне с днем рождения многие дворники поздравляли. Обнимали в центре и поздравляли. Я пожалел, что я не снял это. Это было здорово. Дивіться, до теми комунальників. У мене було минулого тижня два візити. Просто пересічні мешканці Києва і Черкас. Вони приїхали в наше місто, яке ми, звісно, любимо і вважаємо хорошим. Почути те, що в Полтаві брудно від мешканця Києва, я згодна. Тому що це Київ, столиця, там краще прибирають. А от почути від мешканця Черкас, чому у вас в Полтаві так брудно, у нас чистіше, звісно, можна якось опанувати, а можна і дослухатись до їхньої точки зору. Як казав один чоловік в тролейбусі, пройде 8 березня, поставлять жінок раком, пардон, вичищати наше місто. Дуже сумно, але це факт. Ну, к сожалению, це правда, воно так і буде. Я не знаю, я давно не був в других городах, мені тяжело говорити щось. Ну, будем надеяться, что это мнение просто отдельных людей, которые к вам приезжали в гости, и им захотелось что-то плохое сказать о нашем городе. Я свой город люблю, все равно я стараюсь, чтобы он вокруг меня, там, где я, моя сфера обитания, я стараюсь, чтобы там чистенько было. Но не всегда это получается. Еще раз мы возвращаемся. Снег сошел, и он отлично показал. Ведь не коммунальники накидали вот это все по городу. Я когда только что шел к вам на интервью, я видел, как летают эти пакеты, это все. И я отлично понимаю, особенно, ну, живу в районе Юровки, и вижу, как есть места возле баков, куда люди выносят ветки. Они постоянно где-то у себя чистят садки, да, и выносят ветки. Они за свой счет не вывозят. И я отлично знаю, что каждый день выделяет город специально транспорт, специально людей. Я вообще уму непостижимо, как это все оплачивается и как это люди выкручиваются. Это все же финансово-емко все равно. И каждый день машины курсируют по городу, вывозят это. Одно дело елки вывезти после Нового года, ну это как-то можно еще найти оправдание. Но то, что я вижу каждый день, к сожалению, опять возвращаюсь, мы сами это делаем. Ми це робимо, але добре було б, якби нам допомагали. В цьому наші комунальні служби. Я тут, ну, там теж критикувати можна дуже довго. Так, давайте їх довго критикувати не будемо. Що ще хорошого? Хорошого з того, що до нас, хто був вчора в екваторі, той бачив, скільки народу зібралось на автограф-сесію гурту «Скай», теж зробити селфі з ними не менш престижно, ніж з Лєщенком. Ну, це позитив, а от, наприклад, сьогодні буде лекція при свічках в Успенському соборі увечері. Я бачив анонс. Да, скільки людей прийде туди, це не «Скай». Це серйозні речі. Це духовне розвиття. Так, це духовний розвиток. Подивимось. От просто подивимось. А от ми опять вернемося к тому же мусору. От наш... оно ж і покаже. Це як лакмусова бумага. Архієпископ Федір автографів не дає. Селфі не робить. Це надо з ним поговорити на цю тему. Може бути, кому-то буде цікаво. Да, давайте просто бути більш духовними. Ходити не тільки на концерти, а й на серйозні просвіти речі. От я проанонсувала цей захід. Да, до речі, там Ворскла виграла в Шахтаря,
програв. Мене попросили це сказати. Ой, Боже, Ворскла програла Шахтарю. Ворскла програла Шахтарю. 2-1 це... Я, от що значить не бути футболістом? Я жінка, я в цьому не розбираюся. Так, тихо, я знаю жінчин. Среди журналістів, які хорошо розбираються в цьому. Я не знаю таких жінок. Можливо, вони це приховують, бо це не престижно знати. Мене інше дуже порадувало, як це так добрий позитив. Баскетболіст БК Кремінь прямо серед матчу освідчився своїй коханій дівчині і запропонував їй вийти заміж. Це така подія, весь зал аплодував. Радості, ну, такий это чоловічий чинок. Це що-то повально пішло. Був момент соревнування по борьбі, какой-то без правил, по-моєму, я не пам'ятаю, по какой версії, там теж що-то таке було. А, це не минулого тижня, це взагалі було. Ну, це приємно, давайте жінкам дарувати радість, не тільки напередодні 8 березня. Про кримінал будемо говорити. Я думаю, стоїть, якщо є що сказати, я бачу, що. Є що сказати, не хочеться говорити про ДТП, які зараз на кожному кроці. Хочеться сказати про те, що, можливо, пам'ятаєте випадок з розбещенням неповнолітньої, то справедливість восторжествувала, дали цьому чоловікові 7 років. Я, причому, досить ретельно дивилась, це не обмеження волі, а позбавлення волі. Таки, скільки дівчатки було? От я вам не скажу точно. Я вам скажу чесно, я столкнувся недавно, смотрел, моніторю различного роду новості. Был момент, в России подобная вещь была, и педофилу дали 8 лет. Но там отец девочки, 14-летней, пришел подготовленным. У него при себе было 5 ножей, 3 из них он успел кинуть в этого человека, и все 3 удачно, каждый кидок был смертельным, он его практически убил в зале суда. По мнению отца, 8 лет было слишком мало. Я вам скажу честно, у меня у самого дочка, и я не допускаю мысли такой. И за такое надо очень жестоко наказывать. Все-таки такие вещи нельзя прощать. Я рада просто, що наше правосуддя просто спрацювало. От, ну, зараз дуже багато питань до роботи правосуддя, патрульній поліції рік. В Росії, вже... знаєте, чому дали 8 років, як потім вияснилось, чому? Педофілу? Влиятельні родственники. А, ну... Вот вам, пожалуйста, и что здесь произошло, мы тоже до конца на сегодняшний момент не знаем. Але... Я не сторонник смертной казни, это нехорошо, но и тут надо по-другому реагировать, мне кажется, более жестче. Так, але є у нас справедливість у нашому місті. І ще хотілося сказати, там, легкий скандальчик, не такий важкий. Можливо, всі бачили, чи не всі бачили, борди ресторану «Шейд». Може, ну, ви як чоловік, я не знаю, як оцінити цю рекламу, що чоловік взяв жінку за волосся і тягне її в ресторан. От негативна реакція пішла соцмереж, коли виставили цей скандал у Фейсбук, зокрема. І дуже добре, що власники ресторану відгукнулись. Вони сказали, що ой, ми не думали, що так може бути оцінено. Ми з ними спілкувались і пообіцяли зняти борд. Насправді, це до чого веду? До того, що сила ЗМІ якимсь чином все-таки а має... А ви не спрашували ту жінку? Може, їй це подобається? Це ви теж кажете, як чоловік. Не думаю, що жінці подобається, ну, що її шутка. За волосся. Да. До речі, ще про силу ЗМІ хотіла сказати нещодавно. От просто фотографуйте ями, шановні читачі, виставляйте в соцмережі, надсилайте нам фотографію по вулиці Пушкіна. Сфотографували яму величезну. Ми виставили це у нас на сайті. Через день буквально телефонують нам комунальні служби, де та яма. Ми зараз їздимо по вулиці Пушкіна, не можемо її знайти, хочемо заасфальтувати. Становиться вопрос. Ровно, я не помню, по-моєму, на цій неділі я робив подобний репортаж, я знаю отлично перекресток возле першої больниці. И вот там начали рабочие проводить зачищение такой ямы. Я отслеживаю все эти вещи, контролирую для себя все равно.
Оно как раз пасмурная погода, дождь, слякоть, все, они чистят. Они еще не ложили асфальт. И я отлично знаю, что те мужчины, которые там ездят, это сотни водителей за сутки, они матерятся, очень жестоко матерятся. И вот кто-то, когда вот этот момент зачищения снимает и выставляет в соцмережи, и вот они собираются в слякоть ложить асфальт. Я на следующий день сделал репортаж. Обижайтесь на меня, не обижайтесь. Водителям, которые едут через эту яму, в принципе, наплевать, когда будет положен асфальт. Топ. В дождь, в снег или в жару. Им важно сейчас. Почему? На этом перекрестке я неоднократно видел аварийные ситуации. Первое, второе. Мы там переходить практически было невозможно, если тебя не обляпают, так еще что-нибудь. Угу. Я видел, как машина там стояла с отваленным передним колесом. Ой. Был такой момент. Но сегодня этого нету. Почему? Потому что буквально на днях, несмотря на то, что погодные условия какие-то не очень благоприятные, это было сделано. То есть яма исчезла, ее сделали. Вопрос в другом. Технологически правильно ли она сделана? Но это не Татьяна, не я, не мы, да. Мы не вправе обсуждать. И мы не мы знаем технологии. Мы не вправе обсуждать, а мы вправе показать. Мы обязаны показать яму. Но я в репортаже тогда сказал отчетливо. 20-50 человек будут вас критиковать за то, что вы в слякоть положили, да. А сотни, десятки сотен, они не будут говорить даже спасибо. Они просто проедут. Мовчки. Мовчки. И не будут вас материть. Им абсолютно без разницы, сделано это или не сделано. Еду, ямы нету, я счастлив. Да, я и навіть не знав, що вона там і була. Да. Так, наші 700 секунд добігають. Я думаю, добігають, ми время вообще-то не поставили. Да, ви не засікали, але передача буде в форматі 700 секунд, щоб вам не дуже набридати. Давайте просто налаштуємось на новий робочий тиждень, святковий. Побажаємо удачі нашим комунальникам у їхній нелегкій справі і нашим чоловікам готуватись. В нелегкій справі подарків. В нелегкій справі подарків. І пам'ятаємо, що зараз піст. І це означає селективно ставитись обережно не тільки до їжі, але і один до одного. Будьмо людьми. Ну, давайте прямо скажемо, ми з Тетяною абсолютно різні люди. Так, да, погоджусь. Мнения у нас абсолютно разные. Работаем в разных организациях вообще. Да. Мы можем в соцсетях где-то так друг на друга что-то и так да. Но тем не менее мы слышим друг друга. И мы хотим своим передачей, вот этой своим форматом, я буду стараться со всеми журналистами встречаться, которые здесь есть, работают, показать. Мы должны слышать друг друга, всегда общаться и доносить свою мысль устно. Ну что, всем удачи, доброй недели. Дякую, что нас послушали. Да, всем спасибо за то, что нас услышали. Маленький анонс. В понедельник областная рада. Депутаты, держитесь и принимайте разумные решения. Будет весело. Весна, раздягаемся. Раздеваемся, да. Всем удачи и всем здоровья.